Люди стоять від 7 години. Від 7 години ранку в очереді записали 500 чоловік, роздали 180 людей, взяли марки, а вийшла людина, працівник пошти, сказала, що видадуть 400 або 500 блоків точно. Видали тільки 180 і сказали всім, що марки закінчились. Переселенка з Києва Зінаїда Артеменко показує список. Його склали люди, які стояли в черзі. У списку жінка 199-та. Купити марки, каже, їй не вдалося. Ні, не вдалося. Сказали, що нема. Вже закінчилися. Сразу після 2 годин дня вийшла спеціаліст із почти і сказала, що я подивилась по вашим спискам, всім хватить. Скільки у нас марок. І все, ми заспокоїлись, сказали, вистроїтесь там в чергу. Ми стали, заспокоїлись і стояли, чекали. Близько 18-ї години до покупців вийшла директорка Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин. Питання, де марки, куди ви їх дійшли, кому ви їх продали? Ми продавали, ну, не блоками, тому що продавали, нас облік іде як марки. Було встановлено обмеження, в одні руки ми продавали не більше, аніж один листок F і не більше, аніж листок 1V. За нашими попередніми підрахунками на цьому відділенні було продано близько 200 листів F і близько 200 листів V. Дивіться, просто вже ця проблема, вона вже скільки часу ми тут стоїмо, вона, жінка просто постійно відходить від тебе, від теми. Запиталася, скільки прийшло, скільки це, і вона просто пояснює, як ми їх продавали. Люди хочуть побачити всю документацію, накладну. Будь ласка, винесіть. Накладну людям працівники пошти не показали, тоді одна з жінок, яка стояла в черзі, викликала поліцію. Тому ми хочемо справедливості і хочемо знати, скільки марок було і скільки марок продано. Ми зафіксуємо звернення, будете проводити додаткова перевірка і заявника буде проінформовано згідно закону України про звернення громадян. За словами Любові Гринчишин, від сьогодні стартує продаж марок через інтернет, а 27 травня продаж у відділеннях відновлять. Ми заспокоювали зранку, ми зараз заспокоїмо. За нашими підрахунками, марок достатньо в цей раз. Їх повинно вистачити всім бажаючим. Це тільки є перше поступлення, які встигли надрукувати. Ми очікуємо наступну партію марок 27 травня. І буде ще третій етап, тому що в нас домовленість з друкарнею, що такими партіями друкують. Богдана Савицька, Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.